Міні-бібліотека, зона релаксу, спортивний куточок, а ще кухня, санвузли та душеві. І навіть кімнати з ліжками. Таке смарт-укриття почали зводити у Дніпровському національному університеті імені Олеся Гончара. Студенти кажуть, цей осередок необхідний. Загалом хотілося б, щоб укриття давало можливість безперервно проводити заняття, спілкуватися з одногрупниками, проводити якісь додаткові лекції, поза класні заняття, скажімо так, для всебічного розвитку. Щоб людина себе почувала комфортно, як вдома, бо це університет, це як друга домівка. І тому я вважаю, що нам якраз це таке і потрібно. Така ситуація, вона актуальна буде завжди. Бо, так би мовити, війна вже йде дуже багато років. Викладачі кажуть, таке смарт-укриття дозволить повернути студентів до повноцінного навчання. Можна буде проводити різні заняття. Ну, наприклад, біологи зможуть приходити працювати з мікроскопами. У фізиків є наглядні посібники, наглядні прилади, які вони можуть перенести тут, зберігати їх, потім демонстрацію проводити тут фізичних дослідів. Математиків, філологів, філософів ще трішки простіше, оскільки їм достатньо буде мультимедіа. Більш складніше це для хіміків, оскільки їм потрібно проводити реакції, для реакцій потрібно, щоб була витяжка. Нині ж підрядники вже приступили до робіт, розповідає головний інженер. Та додає, над реконструкцією укриття працюють майже 70 фахівців. Етапи – це, перше кажу, демонтаж. Далі ми починаємо монтаж перегородок. Потім заходять три бригади електрики, система зв'язку, пожарна сигналізація. Вони починають прокладати мережі. За 2-3 тижні приступить до робіт вентиляційники. Вони будуть прокладати повітропроводи. Ну і вже після цього будемо робити косметичний ремонт. Вперше такий проєкт реалізували у Києві. Наступним обрали Дніпро, бо ж наше місто стало прихистком для більшості переселенців, а особливо студентів з Донеччини. Тому ми, виконуючи таку соціальну місію, також попросили благодійників зробити саме от таке хай-тек смарт-укриття, де буде не лише можливість перебути повітряну тривогу, а й продовжити там активну роботу, чи то освітній процес. Укриття буде цілодобово працювати, ми маємо забезпечувати всіх бажаючих. Головна мета – створення смарт-укриття, аби студенти лишалися в Україні, а ще бачили у ній своє майбутнє, наголошує керівниця проєкту. Нам потрібно в цих умовах дійсно робити освітній процес максимально безперервним і безпечним, для того, щоб дійсно їм було комфортно тут лишатися, генерувати нові ідеї, які потім стануть новими стартапами, новими компаніями і новою економікою країни. Проєкт смарт-укриття у Дніпрі завершать вже за півроку. На черзі планують звести такі осередки ще в Одесі, Сумах і Харкові. Альбіна Гриненко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».